Олег Ляшко, Радикальна партія. Я нагадую, шановні колеги, влітку Конституційний суд прийняв надзвичайно важливе рішення по чорнобильцях, яким визнав неконституційним закон про бюджет, якими було зупинено виконання закону про соціальний захист чорнобильців. Я вимагаю від Верховної Ради виконати рішення Конституційного суду і невідкладно поставити на розгляд парламенту законопроект 4442, який відновлює соціальні права чорнобильців, людей, які захищали країну, які жертвували своїм здоров'ям і життям. І сьогодні влада їм розказує, що немає грошей на виконання норм закону про соціальний захист чорнобильців. Законопроект 4442 за авторством депутатів від Радикальної партії відновлює соціальні норми закону про захист чорнобильців. Це наш обов'язок для того, щоб виконати цей закон. Нам розказують, брешуть, що немає грошей на чорнобильців. Я наведу вам такий приклад. Мільярди тратять на так звані антикорупційні органи, які між собою стріляються в центрі Києва. Завтра людей будуть стріляти серед білого дня. На так зване суспільне телебачення майже 2 мільярди дають, а те суспільне телебачення не показує ні ходу Київського патріархату, ні інші надзвичайно важливі заходи. Депутатів забороняють іти в студію, а чорнобильцям кажуть, грошей немає. Тому законопроект 4442, який зареєструвала наша команда в парламенті, це відновлення соціальних прав чорнобильців. Ми вимагаємо від уряду внести зміни до бюджету, передбачити видатки на виконання закону про чорнобильців. І ключове – це підвищення заробітних плат і перерахунок пенсій для українців, для того, щоб люди не тікали за кордон і мали можливість заробляти і працювати в рідній Україні.